Всім привіт! Почнемо роботу з завантаження структурної моделі до тієї, де ми будемо створювати екстер'єр. Переходимо у вкладку Insert, натискаємо на Manage Links, обираємо необхідний формат моделі, яка слугуватиме лінк-моделлю. У нашому випадку це Revit файл. Натискаємо на Add та обираємо модель. Далі переходимо до створення і налаштування стін. Існує три основних типи архітектурних стін. Це Basic Wall, Curtain Wall, Stacked Wall. У цьому відео розглянемо просту стіну Basic Wall. Натискаємо на Edit Type, переходячи в Type Properties. Створюємо дублікат стіни, називаємо її Basic Wall Type 1. Далі натискаємо на Edit і переходимо в Edit Assembly для редагування структури стіни, налаштування шарів, товщини та матеріалів. Використовуючи клавіші Insert, Delete, Up, Down, створюємо, видаляємо і переміщуємо шари в залежності від необхідної вам структури стіни. Задамо матеріал та товщину шарів в колонках Material and Thickness. Наступне, що необхідно зробити, вибрати правильний тип функції для кожного шару із запропонованого списку. Function визначає, чим є шар та його функцію у складі стіни. Існує декілька варіантів. Structure – це шар, що підтримує іншу частину стіни, підлоги або даху, так зване ядро стіни. Substructure – матеріал, такий як фанера або гіпсокартон. Це матеріал, який діє як основа для іншого матеріалу. Thermal Air Layer – це той шар, що забезпечує ізоляцію і запобігає проникненню повітря. Finish 1 використовується в якості зовнішнього шару обробки. Finish 2 використовується в якості внутрішнього шару обробки. Membrane Layer – мембрана, яка зазвичай запобігає проникненню вологи. Шар мембрани повинен мати нульову товщину. По закінченню натискаємо на ОК і розміщуємо стіну на вигляді. Це буде основна структура стіни, на базі якої ми створимо декілька дублікатів, на котрих застосуємо різні модифікації. Якщо вам необхідно поміняти орієнтацію стіни, повернути її іншою стороною, натисніть на неї правою кнопкою миші та виберіть Change Walls Orientation.